Доброго дня, шановні глядачі. Наступною у боротьбу за звання Супермама входить діджей під псевдонімом Мадонна. Справжнє в неї ім'я Наталя. В її житті колишнім партнером по життю був, ви не повірите, хто, Олег Кінзов. Так, цей співак. Наталя одразу вражає тим, що вона діджей нетрадиційний. Про діджея можна сказати, що це, звичайно, якась якийсь молодий чоловік, який вживає наркотики, цілими ночами тусить якісь. Принаймні енергетики, щоб все це витримати, вона абсолютно інакший діджей. По-перше, вона вже в віці, їй за 45, але вона реально класно виглядає і соромиться свого віку, а дарма могла б навіть курси проводити по гарному вигляду. Потім у неї. Було жахливе дитинство, я так розумію. Її не підтримують її близькі. Її мама про неї говорила гадості, що вона не вийде заміж, їй не варто народжувати, що вона погана мама. Вона... Її мама, виходить, бабуся її дітям, не спілкується зі своїми онуками. Просто якась тотальна ненависть. І, попри все, Наталя не погана мама. У молодому віці їй довелося працювати з малою дитиною, тому вона винаймала няню. <реш> Ні, попередня <реш> претендентка на супермаму Альона виразила, що а навіщо наймати няню, коли можна ці гроші не витрачати на няню, а самій доглядати свою дитину? Логічне питання: якщо ти доглядаєш дитину, за які гроші ви будете жити? Спочатку гроші треба заробити, на ті, на які жити. Цікава ця Альона. Приводу Наталії, то в неї двоє синів. Один зовсім дорослий, 23 роки, і з ним було багато проблем. Він там трошки вживав наркотики, ну, пробував ганяв машину своєї мами. Але в принципі, вони він вже дорослий, він спокійний, вони все це перейшли, переросли цю кризу і чудово товаришують з мамою. Це я вважаю, прекрасно. Ась така Наталя буде в наступній серії. а Ви напишіть у коментарях, яка риса мами вам найцінніша? І до нових зустрічей.